А потім де на Коперника, бо я там, вчила ще саме більше. Вчили ще ми і тут, де 4-та гімназія в центрі міста. Ну, саме більше на там, де гімназія Івана Франка. І як от була, був з'їзд тих гімназістів, то ми, нас там гощали і концерт давали. Теперішній директор і вчительський колектив раділи, нам навіть давали книжку, щоб ми розписувалися, може, коли запросять, вже нема кого просити. Пані Софія, біля архікатедрального собору, катедри нашої, ага, з лівої сторони стоїть пам'ятник унікальній людині, Йосипу Сліпому. Так. Ви маєте якийсь стосунок до родини сліпих? То якась далі родина моєї бабусі, по татові. Вона казала, що її троюрідний брат, той Роман Сліпий, який побудував церкву в Задрості. Вона ще дотвер стоїть, та церква. Але вона православна, а католики собі зробили з костьола. Також я би хотіла подивитися на ту церкву, що зробили з костьола, бо як костьол розібрали, і поляків переправили в цей в Польщу, то з того костьола мені дали лавки в школу, де я вчителювала. Уявіть, лавки для дорослих і дали в школу для малих дітей. І то я була задоволена, бо вже мали діти де сидіти. Той костел, який був на місці Універмага, вам чомусь запам'ятався? Пам'ятаю. Тож я кажу, як ми їздили на екскурсію зі села. Може, ви всередині були? Може, всередині я не була. Не було. Всередині я не була. Тільки видала на той купол і той зелений дах такий блищав. То була так, якби скляна така дахівка. То було гарно? Дуже гарно. То була краса в Тернополі. За Йосипа Сліпого ще якісь спогади будь-що родинні, як за людину? Якісь зв'язки десь, не знаю, може, ваші пересікалися? Ну, як приємних спогадів нема, бо бачите, ми переживали такі, маєте, брат так загинув молодим хлопцем, 26 років його побили, а в 32 помер. Другий брат не вернув з війни, лишилися сироти, яких доводилося мені. Мені було 20 років, а лишилося двоє сиріт. Братових. Треба було їх ставити на ноги. Ну, але по родині пишалися, що хоч далека родина, але все-таки з Йосипом Сліпим були якісь зв'язки. Чи про то не згадувалося після війни? Про Йосипа Сліпого. Про Йосипа Сліпого знаю, що як він був на стані, родина йому допомагала. Посилки посилали йому. І він присилав якусь фотографії, не фотографії, а образочки, щоб віддячитися родині. Я його бачила, може, мала яких 5-6 років, а він вже був, певно, тим духовній семінарії, вже, мав, чи не очолював, досить того, що він поступав до нас до мого тата по родині, їхав зі станції Денисова і попросив того фірмана, що його віз, щоб поступив до мого тата. То я дуже пам'ятаю, що його вшали і вийшли за ним, вже проводили до підводи. Він їхав в Заздрість. То я настільки його пам'ятаю. А так більше не бачили. Родину його в тому в Заздрості, то я знала, бо ми навіть були евакуйовані, як був фронт, то деякий час, десь з місяць були в Заздрості, то там Дичковський. І навіть та хата, де жив Сліпий, там зробили тепер садиба, цей музей, то вже два рази там була. Хотіла б і тепер поїхати ще, бо її, певно, відновили по-сучасному. А напроти тої школи, напроти тої садиби, зараз школа була. Ну, ні, тепер не навчають, там побудували нову школу. А якраз до тої школи я зверталася, бо та школа початкова, де я працювала, вже після фронту.
то була моя опорна школа. Я зверталася туди як до директора, до вчителів, бо я ще молода, практики немає. Я вам більше того скажу. Що? Йосип Сліпий, тими там самими вулицями гуляв, що й ви, і вчився в Українській державній гімназії на Камінній горі. Так, так, а він вчився в тій рідній школі, де я. Ну, там по-різному згадують. Ну, то, що тими вулицями ходив, то 100%. Так, там. І так само квартирував, як ви, в людей. І його, що він був, як брав активну участь, йому давали доповіді, реферати, так. Він і тепер цей Лесь Курбас так само. Та вас там багато, Скала, він Барвінський. Прошу. Василь Барвінський. Так, то ми навіть як був з'їзд тих гімназистів, то їздили в Скалат на могилу Курбаса, і маю фотографії з того, зі Скалата. Так само то, там в цій садибі, де був його дід священник. Я хочу вам дуже подякувати за гарні спогади, розмову. Ви дуже світла людина. Так. Я вам наговорила. Я хочу побажати, щоб у вас все було добре. Вам маленька чоколяда. Дякую. З Тернополя. Не сподівалася. І хочу, щоб ви, повірте, вас буде бачити дуже багато людей і з Бог знає яких країв, куточків світу. Я щиро вам то кажу. Люди дуже в добру сторону. Люди тільки в добру. Люди дуже тепло сприймають такі спогади, тому що у вас впізнають бабцю, маму, родину, тих, кого вже нема. Так. Побажайте їм щось доброго, скажіть їм щось. Та ж, кому? Тим, що нема? Тим, що вас бачать, тим, що вас чують. Ну, тим, що бачать, доброго здоров'я, світлої пам'яті і довгих років життя. Щоб не хворіли. І любили свій народ, який просто жаль, що в нас такі родючі поля. І багатства, а нема кому, нема господаря. Скажіть мені на завершення, як так прожити життя, щоб не мати злоби на всі ті труднощі, які воно дає? Жомкова ж тільки робити добро людям, не бути злопам'ятним. Правда? Не пам'ятати зла, може тобі хтось зле зробив, але ти не пам'ятай. І вчи дітей любити свій рідний край, де ти родився, і от мої внуки за кордоном, вчаться, але я б дуже хотіла, щоб вони вернули Україну. І хоч там більша зарплата, може краще вони себе там почувають, але своя хата, там, де він народився, де молодість прийшла, і виховувати тут своїх дітей, і бачити в них своє майбутнє. Америки, Австралії, Канади, Ізраїлі від тих слів будуть плакати. Я вам то кажу щиро. Дякую вам. І вам дякую. Може, я щось не так сказала.